Дорогі вітання! У студії Аліна Солодка-Доля. 1 жовтня вшанують пам'ять святої Аріадни. У народі цей день називався Орина – журавлиний літ. Якщо на Орину журавлі відлетять, то на Покрову 14 жовтня буде перший мороз. Якщо ні, то до Артемового дня 2 листопада на мороз годі чекати. Яка погода 1 жовтня, така буде і 1 квітня. На що вказує метеокартина цієї доби, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, очікується хмарна погода у західних областях. Вночі та вдень можливі дощі. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 10 градусів. Вдень від плюс 10 до плюс 20 градусів. У північній частині по всій території хмарно і дощитиме. На термометрах у темну пору плюс 2, плюс 5 градусів, у світлу пору від плюс 7 до плюс 11 градусів. У східних областях нашої країни сонце не тішитиме своєю присутністю на небі. Однак опадів не передбачається. На термометрах у нічні години плюс 3, плюс 4 градуси, в день 14-17 градусів, вище нуля. На півдні країни небо протягом усього дня буде сховане за хмарами. Проте опадів синоптики не прогнозують. Ртутні стовпчики цієї доби фіксуватимуть від плюс 9 до плюс 11 градусів вночі та 17-19 градусів вище нуля в день. У Криму хмарно по всій території, однак опадів не передбачається. Температура цієї доби коливатиметься від плюс 10 вночі до плюс 21 у день. У центрі переважатиме хмарна погода, яка подекуди відзначиться дощами. Температура повітря триматиметься протягом нічних та денних годин у межах від плюс 3 до плюс 14 градусів тепла. 1 жовтня 1926 року відкрили Київську державну академічну українську оперу. Вистави йшли українською мовою. У 1934 році з отриманням Києвом статусу столиці театр став називатися Академічний театр опери та балету Української республіки. У 1939 році театру присвоїли ім'я Тараса Шевченка. Нинішня назва – Національна опера України імені Тараса Шевченка. Далі про погоду. Тож найближчу добу у Києві та області спостерігаємо таку синоптичну ситуацію. По всій території триматиметься хмарна погода у супроводі опадів різної інтенсивності. Температура повітря протягом ночі становитиме плюс 3, плюс 4 градуси. В день 7-8 вище нуля. Вітер північно-східний 2-4 метри за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.